Кортеж із тілом полеглого на війні героя. У селі Стребичово Горондівської громади люди зустрічали навколішки, стелюючи дорогу квітами. Василь Бабуський був солдатом 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. З перших днів війни він мужньо боронив свою країну на передових рубежах. Був надійним товаришем і сміливим воїном, який не ховався за спинами побратимів. Він не зміг терпіти, як ворог вбиває дітей, жінок, невинних стариків, і він взяв зброю до рук і пішов захищати нашу державу. 26 грудня на 38-му році життя чоловік загинув смертю хоробрих. Знаю його із самого маленького. Він на моїх очах ріс. Він був надзвичайно доброю, послушною, ласкавою дитиною. Він був таким же точно і юнаком, і я його знаю таким мужчином. Вдома на нього чекали батьки, дружина, з якою у щасливому шлюбі вони прожили 16 років, та дві донечки. Він був добрим сином, надзвичайно добрим. Він був добрим чоловіком, він був добрим татом. Він був добрим сусідом, він був добрим християнином. Сьогодні ми прощаємося від нього, він від нас, він відходить до Небесного Отця. Віддати шану полеглому воїну зібралося чимало людей. Рідні, друзі, побратими та всі ті, хто знав чоловіка. Ми сьогодні стоїмо і молимося за нього. Але молимося не тільки за нього. Ми сьогодні молимося за усіх убієнних невинно. Бо вони всі віддали своє життя і за нас з вами. Світла пам'ять герою.